Трапляються випадки, коли громадянин не може сам звернутися у державну установу для вирішення проблеми. У такому випадку на допомогу приходить представництво і такий документ, як довіреність. Укладання угоди, представництво інтересів в суді, отримання товарів, вантажів, пошти, заробітної плати, пенсії, документів – ось далеко не весь повний список дій, які можуть бути здійснені повіреним за довіреністю. Видача довіреності є одностороннім правочином, який залежить виключно від волі довірителя. Довіреність завжди оформляється у вигляді письмового документа. Довіреність пред'являють в установі третій особі. Вона потрібна для того, щоб надати повний обсяг і зазначити характер повноважень, який надав довіритель повіреному. Представнику заборонено вчиняти дії в своїх власних інтересах, а також в інтересах іншого повіреного. Коли довіреність не може бути видана? Це ті випадки, коли виключно особа має здійснювати певні дії. Укладення шлюбу, складання заповіту, усиновлення, укладання трудового договору, отримання паспорта громадянина України, укладення договору дарування, в якому не вказано ім'я обдарованого. За обсягом повноважень вирізняють такі види довіреностей. Разова – на виконання однієї конкретної дії, наприклад, продати чи купити будинок. Спеціальна – на виконання будь-яких однорідних дій, наприклад, довіреність на отримання авторського гонорару протягом року. Генеральна – на загальне управління майном довірителя. Генеральна довіреність уповноважує особу на виконання не будь-якої окремої угоди чи будь-яких категорій, а на укладення будь-яких угод. Види довіреностей – разова, спеціальна, генеральна. Закон вимагає, щоб довіреність була складена у письмовій формі, тому поза письмовою формою немає довіреності. Деякі довіреності, наприклад, на укладання угоди купівлі-продажу нерухомості слід засвідчувати нотаріально. У дорученні повинні бути чітко вказані юридичні дії, які належить вчинити представнику. Навіть якщо мова йде про генеральну довіреність, доцільно якомога чіткіше перерахувати повноваження представника. У тексті довіреності повинно бути зазначено місце і дата складання, прізвище, ім'я по батькові, повне найменування юридичної особи, місце проживання або місце знаходження юридичної особи, довірителя і повіреного, а в необхідних випадках і посаду, яку вони займають. Строк дії довіреності, дата, особистий підпис довірителя. Довіреність повинна бути підписана довірителем особисто. Якщо громадянин внаслідок фізичної вади, хвороби або з інших поважних причин не може власноруч підписати довіреність, то за його проханням і в його присутності та в присутності нотаріуса чи іншої посадової особи, яка посвідчує довіреність, цей документ може бути підписаний іншим громадянином, особу якого встановлює нотаріус. Вимоги до змісту довіреностей, виданих в простій письмовій формі, такі ж, як і до посвідчених нотаріально. Довіреності, які видаються громадянам, повинні бути посвідчені уповноваженими на це особами – державними чи приватними нотаріусами. Але бувають ситуації, коли послуги нотаріуса недоступні – під час перебування в зоні бойових дій, в експедиції, на кораблі. У таких випадках довіреність може бути посвідчена таким чином. Довіреності осіб, які перебувають на лікуванні чи в будинках престарілих, можуть бути посвідчені головними лікарями, начальниками госпіталів, черговими лікарями. Довіреності громадян, які перебувають під час плавання на морських суднах, можуть бути посвідчені капітанами цих суден. Довіреності громадян, які перебувають у розвідувальних, арктичних та побідних експедиціях, посвідчуються начальниками експедиції. Довіреності військовослужбовців можуть посвідчувати командири частин, установ і закладів. Довіреності осіб, які перебувають у місцях позбавлення волі, посвідчують начальники виправних установ. У довіреності повинен бути вказаний термін дії. Термін дії довіреності, виданої в порядку передоручення, не може перевищувати строку дії основної довіреності. Якщо термін дії довіреності не зазначений, довіреність вважається безстроковою і діє до припинення її дії. Коли припиняється представництво за довіреністю? Закінчення терміну її дії, скасування довіреності довірителем, відмова повіреного від дій, передбачених довіреністю, припинення юридичної особи, яка видала довіреність, припинення юридичної особи, якій була видана довіреність,
смерть довірителя або повіреного, визнання його загиблим, безвісти зниклим, недієздатним, обмеження його цивільної дієздатності. У разі смерті довірителя повірений зберігає свої повноваження за довіреністю для ведення невідкладних справ або здійснення дій, невиконання яких може призвести до виникнення збитків. Скасовуючи довіреність, довіритель зобов'язаний повідомити про це довірену особу, а також зацікавлених третіх осіб, оскільки права та обов'язки, які випливають з довіреності, зберігають силу для довіреної особи доти, доки вона не дізнається про припинення її довіреності. При припиненні довіреності представник чи його правонаступник зобов'язаний негайно повернути довіреність. Відомості про всі нотаріально засвідчені довіреності і довіреності на право розпорядження майном, засвідчені посадовими особами виконавчих комітетів сільських, селищних, місцевих рад, а також відомості про припинення їх дій, носяться до єдиного реєстру довіреностей. Будь-яка фізична або юридична особа, яка має намір перевірити справжність довіреності, може звернутися до нотаріуса із заявою встановленого зразка та отримати так званий скорочений витяг з реєстру, у якому будуть вказані номера та серії спеціальних бланків нотаріальних документів, на яких викладено текст довіреності, для довіреності, посвідчених нотаріусом, дата посвідчення довіреності, термін її дії, номер запису в реєстрі реєстрації нотаріальних дій, відомості про особу, яка посвідчила довіреність, відомості про посвідчення довіреності в порядку передоручення або відомості про припинення її дії. Якщо є необхідність перевірити справжність довіреностей, виданих іншими особами, від підприємств, головними лікарями, начальниками слідчих ізоляторів і таке інше, які не внесені до реєстру, це можна зробити шляхом направлення відповідного запиту до цих установ. У роботі центру траплялися випадки, коли люди спочатку надавали довіреність на розпорядження землею, а потім втрачали землю. Тож, перед підписанням довіреності уважно її прочитайте. Зверніться до юриста за порадою. Дізнайтесь, які можуть бути наслідки підписання такої довіреності. Краще запобігти проблемі, ніж стати жертвою шахраїв. Тож ставте підпис лише під тими документами, про наслідки підписання яких ви знаєте і розумієте. Якщо потребуєте поради юриста, ви можете звертатись в тому числі і на прийом до Криворізького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги.